Навіки разом, навіки з російським народом. Я прямо готова прокричати. Що... Книга явно не видатна, там в картинки цікаві. Здрасте, невидатна, я зараз тобі кину з Вінниці. Не долетить до Харкова. Не долетить. Оце дивіться, оце воно їхнє харківське снобство. Жінка, для якої ця Європа була, ну як для нас у Москву. Жмеренка Москва сіла і поїхали. Так і для неї сіла і поїхала собі в Амстердам. Через що я вважаю, що ви не повинні слухати Наталку, що це... Тобто двоємислія було в цих книжках, воно в них зафіксовано. От це мислив, чи писав автор. Ми не знаємо, що мислили автори, ми не можемо це реконструювати. Але ну, можемо, або якщо взяти весь Кобзар, то ясно, що Шевченка не любив москалів. Це однозначно, якби всього-всього читається. Або ну, не кохайтеся і все. А з іншого боку, іде інтерпретація на початку, в кінці, і що вчителька в школі сказала. І ти що мав написати твір, ну там мені 13 минало в рішеннях 25-го з'їзду КПСС. Сама писала, проходила на ура. Доброго дня, дорогі люди, добрий день. Отже, сьогодні знову совок довбаний. Я, чесно кажучи, коли я роблю оцю вступну промову, я кожен раз себе смикаю за руки, щоб щось сказати правильно чи неправильно. Тому що доброго дня ніби вже не можна, а доброго ранку чи добрий день, і треба і глядачі, і глядачки. І я завжди пам'ятаю про глядачки, але забуваю про глядачів, і деякі люди потім ображаються. От що я хочу сказати. А я вам скажу, здоровенькі були, оскільки ми будемо згадувати українську совєтську літературу і ті часи, то здоровенькі були, був дуже популярне звернення із, блін, та хто були, два гумориста? Це була, ну, не література. От я скажу, що це була естрада. Якби нам треба було говорити про радянську естраду, то ми би говорили про Штепселя і Тарапуньку. Але Штепсель і Тарапунька – це хороша ілюстрація і вступ до того, про що ми будемо говорити. Про дуалізм української совєтської літератури, про дозволено. Штепсель і Тарапунька – це такий був концепт, один україномовний, другий російськомовний. І якби вони говорили весь час між собою різними мовами, і вводилася ця нормативна двомовність, а в літературі або в способі її викладання вводилося нормативне двоєдумство. Я так вважаю. Ну, я не можу сказати, що воно вводилось, тому що я народилася в окупованій Україні, я іншого не знала. Я іншого, ніж оце, що одне треба дома, одне в книжці. І один час в мене взагалі було таке враження, що цього двоєдумства не було. Єдине, де я його зустрічала, коли я в селі потрапляла на якісь поминки, і там раптом починали молитися, а я точно знала, що це не можна робити. А в літературі це двоєдумство, ну воно мені не зустрічалося, бо я не мала доступу до іншої літератури, ніж совєтської літератури. І оскільки я була в українській родині, родині, яка намагалася триматися за мову, знаєте, як остання барикада, от у Харкові чи де була така кав'ярня, остання барикада. А в Києві, а потім і в Харкові. Так. І в Харкові були такі. Так, і я розумію, що це була остання барикада. Що, ну, давайте ж не будемо, не здамося. Ну, ті з голоду померли, тих розстріляли, тих німець вбив. А ми хоча б будемо українською мовою розмовляти. І от я була в родині, яка розмовляла українською мовою. В родині двох людей, які чудом вижили після Другої світової і всіх голодоморів. І вони тримали дома українську мову. І тому я, тільки що ми говорили, що як себе вибрати, забути українську радянську літературу, я її забути не можу. Вона є частиною моєї особистості. І сьогодні ми будемо говорити про українську цю радянську літературу, яка вона була, що ми вчили в школі і що ми читали, бо це були різні речі. Читати те, що вчили в школі, і навіть якщо читали, то читали трошки інакше, що ми купували в магазинах. І, власне, що з тим всім щастям робити, можна теж подумати, куди його діти, як казала наша дорога Лариса Полулях з анекдоту про Петрика, його на свадьбу чи на випроваження цю українську літературу зараз, тому що, ну, 70 років,
щось писалося, не завжди про партію веде. Якщо там подивитися, що вони робили, ці люди, які вижили, щоб писати про партію ВД, то, вибачте, на них нема де поставити, вони настільки перефарбовувалися і все інше. Але це, ну, ніби як частина українська, і що з нею робити, поки не зрозуміло. Ну, тут питання, чи вважати її українською, або яку частину із нею вважати українською. Але, до речі, двоєдумство, Оксана Буле, я не знаю, ти читала передмови до книжок української літератури, ну, наприклад? Боже мій, ну, звичайно, ти що, я читала прям, брала книжку, от, ну, не знаю, от у мене моя улюблена в дитинстві книжка Іван Сенченко «Діамантовий берег». Отут є про Івана Сенченка, я все читала. В кінці ще була післямова, я все читала. Я дуже великих претензій, як зараз до видавців, я кажу, ви чого передмову не пишете? Ви чого післямову не пишете? А це молоде покоління сидить і мені каже, ну чекайте, людина сама має скласти своє враження. Я кажу, та я можу скласти враження, але я хочу прочитати про епоху, про ще щось. Ну, мені здається, це хороша ідея, коли ти береш в руки книжку і читаєш про письменника. Ну, в принципі, і я завжди це читала, завжди. Але, в принципі, в СССР це було спеціально зроблено, щоб ти, Боже борони, не прочитала те, чого партія не хоче, щоб ти там. А я більше того, от у мене улюблений кабзар, це видання 1960 року. Є передмова, яка називається «Книга народу». Передмова за авторська Максима Рильського, одного з стовпів української совєтської літератури. Як не дивно, на першій сторінці немає ні слова про партію Леніна, але останній абзац цієї передмови – я його прочитаю. Це сонце зійшло над колишньою царською Росією. Ім'я йому – Велика Жовтнева Соціалістична Революція. І коли я говорив про популярність понівеченого царською цензурою кабзаря серед українського селянства до жовтневої пори, то нині Шевченкову творчість у всій її прекрасній повноті знають робітники, селяни, трудова інтелігенція всіх народів СРСР. Його перекладено на всі мови, що живуть у нашій неосяжній радянській батьківщині. Він загорив на всіх язиках, і всі язики слаблять і люблять його. Громове слово Шевченка лунає далеко за кордонами нашої землі. Він наш спільник у боротьбі за мир, за вселюдську правду і вселюдське щастя. Я думаю, що Шевченка в труні перевертається, коли от таке. Ну, а я думаю, що деякі люди це прочитали, про ці всі язики, і вони тоді в СССР читали, сказали так, на всіх язиках мовчить, бо благоденствує. Да, ну от нам, значить, підказує Віктор, що кабзаря комуняки цензурували. Так, ми в одному з випусків з Оксаною порівнювали два різних, значить, випуску кабзаря. От це 1960-го, здається, найменше цензурований. Оксани пізніший цензурований. А в цьому, очевидно, теж ні. Тобто це чисто звідки двоєдумство, що тут з одного боку кабзар, якому можна прочитати, як кабзар любив москалів, наприклад, а значить Шевченка любив москалів, і що з ними не треба робити. А з іншого боку, написано іншим радянським письменником Максимом Рильським отака хрінь, яка просто протирічить змісту книги. І це було скрізь. На кожній книгі можна було прочитати передмову, в якій було обов'язково це, що-небудь партія веде. Да? Давай, до речі, нагадаємо про партію веде. Ну, про партію веде я можу багато нагадувати. Я сьогодні якраз думала, не могла знайти свого улюбленого тичину. У мене така була гарна збірка, а знайшла трошки іншу. Ось вона у мене стоїть, сонячні кларнети. Сонячні кларнети – це в мене збірка, знаєте, вже дуже пізнього Совка, вже десь, це вже був якийсь рік 90-й. Ну, тобто, а це було перевидання, вона раніше. Це збірка... Це саме такий вигляд бачила? Ні, як... ну вигляд інший, а сама збірка сонячних. Ну, сонячні... якщо... ну, вибач мені, ну це звісно початку століття вона, сонячні кларнети. Але я чого кажу, що я про що подумала? Я думала, чого ж це я купила цього тичину? Я тичину в школі, я не можу сказати, що я його терпіти не могла. У мене була дуже така велика допитливість до книжок. Я читала все, навіть, що можна читати, навіть газету «Ізвестія» і «Радянську освіту». «Радянську освіту», в принципі, по-моєму, ніхто читати не міг, але я її читала.
У нас вдома, крім мене, мабуть, її ніхто і не читав, але виписували, бо ж вчителі. І от я думаю, чого я купила цього тичину? Тобто я його купила добровільно, цього тичину. Чого я його купила? І я стала згадувати, як я дізналася про тичину. Тому що в школі в мене в старших класах, коли вчили оце партія веде, там була дуже така вчителька, все про партію, все про Леніна. В неї Кобзар, Леся Українка і всі інші, вони тільки були зашифровані твори Леніна. От там тільки було про жовтневу революцію. Таке враження, що ці люди вони не любили, не ненавиділи, дітей не народжували. Ну, власне, Шевченко і Леся, вони так, Шевченко не має таких підтверджених дітей, а не підтверджені ми не обговорюємо. Леся Українка теж не мала дітей, ну вона мала родину, Франко мав родину, ну про неї не розказували, тому що Боже борони, що з нею там робили в СССР. От, і таке враження, що вони жили тільки революцією. Тільки революцією. І я згадала, слухай, я згадала, як це було. Я була в 4-му чи 5-му класі, у нас була така молода вчителька після інституту, і вона така була дітям розказати, дітей навчити. І вона нам притарабанила книжку видавництва «Веселка» з п'єсами дитячими тичини. От уявляєте, цей, я не можу, в мене цензурно, я не можу про нього нічого сказати. Він про п'єси дитячі писав. От, ти хочеш про дитячі п'єси щось сказати? Ні, я хочу згадати, що ми казали про тичину в школі. Краще з'їсти кирпичину, ніж учити Павла тичину. Ну, от ми таке не казали, але я скажу, що казали, але тоді в 5 класі вона приносить нам ці п'єси, і вона заставила нас читати передмову, розумієш? Передмову! І потім ми мали з цієї передмови вибрати якісь гарні словосполучення. Ну, я розумію, це хороша вправа була, щоб діти розуміли багатство мови і так далі. І я пам'ятаю, вона починалася, що сивий, наче кульбабка, Павло Тичина сидів там десь у кріслі. І я, чесно кажучи, мені та ні передмова, ні ті п'єси, от капітально дурнуваті. Там хтось літав у Залізному Орлі, якийсь Івасик, Телесик. Це була спроба, ну, казки на радянський лад. Вони мені не пішли. Але оскільки я цю вчительку глибоко поважала, вона для мене була якимось такою людиною-взірцем, яка вміла навчити дітей. І вона, я бачила, вона дуже ним так перейнята цим тичиною, і мені воно запало, що тичина – це щось таке хороше. Ну, не таке, розумієте? Потім я довго жила двері в двері з іншою викладачкою української мови в педучилищі, і фразу «А тичина пише вірші, та все гірше, та всі як один» я від неї почула, розумієте? А тоді в тому 4-му чи 5-му класі я думаю, що ж таке цьому тичині, що ж таке? І я, коли вже в мене появилися десь там свої гроші, я закінчувала школу, я стала купувати цього тичину і купила цю штуку. І перед нею я купила ще одну книжку, де була поема «Похорон друга». Про цього «Похорон друга» нам талдичили в 10 класі. Нам безконечно розказували, що це щось таке про героїзм, про вітчизняне, війну, про там... Я пам'ятаю, я відкрила цей «Похорон друга» і прочитала, що вечір колір свій міняв з багряного на синьо-фіалковий. Я сивий сніг від хати відкидав і зупинився синій оркестровий долину в плач до мене. І я думаю, мам, це моя! Та що ж це таке? Я не впевнена зараз в певній цитаті, але я думаю, боже, як же ж воно красиво. Ну як же ж воно гарно. І я пам'ятаю, що я ходила і намагалася всім цей вірш читати, через що я задовбала всю свою групу на першому курсі студентства, бо вони так думали, і так прибачена людина, і ще й тичину читає. От. Але це були якісь такі винятки, і якщо би я сама не шукала, то я би знайшла тільки партію ВД. Ти партію ВД, Наталка, в школі вчила? Ти її на пам'ять вчила чи тільки читала? Ну як, я в одну ухо влетіла, в іншого вилетіла, я звісно пам'ятаю, що це, що, ну це із серії... я пам'ятаю більше пародії. В полі трактор дир-дир-дир, ми за мир.
Оце ж цілий вірш був. Ми за мир, за мир, за мир, а потім а в колгоспі варять сир. Ми за мир, за мир, за мир. Ну от я от это от я пропускала із одного уха в інший, у мене трохи інший досвід, як ти розумієш, але я про нього поговорю. Справа в тому, що із шкільного этого віршів я дуже хорошо Каменєра пам'ятаю, багато чого Шевченка, контрспемспера Лесі Українки. Я тоді ще це вивчила на пам'ять, мене воно вразило. При тому, що у мене було дві вчительки українських мови, яких ми взаємно щиро ненавиділи друг з другом. І я, ну, я не знаю як, скоріше це домашнє виховання мене навчило читати українські вірші, Кобзаря, там, Котляревського, це було поза школою. Але, ну, звісно, що я частини Енеїди знала на пам'ять. Про Енеїду тут дуже цікава історія. Мої батьки, моя баба пережила окупацію з моїм батьком, сином і тіткою. І вона розповідала, що в окупації, а потім в голодні роки після, значить, закінчення Другої світової війни, це родина ворога народу, тобто мій дід сидів в ГУЛАГу, вони читали Енеїду, щоб смакувати відсутні смаки. Їсти було мало чого, воно було несмачне, а от эту свинячу голову до хріну, локшину до на переміну, і вони постійно це якби читали для того, щоб уявити собі, ну, якби кращі якісь, ну, харчові речі. І тому, звісно, я це знала, я це чула багато років. Тобто для мене українська література, вірші Глібова, вони прийшли з дому, а не з школи. А то, що в школі, наприклад, змушували читати Франка, ну, от я запам'ятала як Каменєра із цього. А плюс в школі, я про це багато згадувала, це дуже дивно, при тому, що, ну, я не пам'ятаю жодного з моїх однокласників, вони от можуть дивитися це, згадають теж, щоб ми, ну, з пієтетом ставилися до вчителя української мови. Але при тому, Кайдашеву сім'ю, ту же Енеїду, інші вірш, п'єси там 100 тисяч, ті, що ми вчили, ми обговорювали на перемінах шкільних. Тобто ми їх обговорювали. Ми обговорювали там якісь побутові речі. Наталку Полтавку обговорювали обов'язково, значить, москаля чарівника обговорювали. І, тобто, для нас ця українська література, навіть хрестоматійна, була цікава, на відміну від російської, яку не обговорював ніхто. Це було униліше гавно. Ну, а що там обговорювати Анну Кареніну? Всі умерли нахрен, і що? А там Кайдашиха того з тим, а еретична частина Енеїди, тому що там же ж, ну, я не пам'ятаю, в якому класі ми вчили Енеїду, може, в сьомому, тобто, це діти вчили, як там Дідона, значить, спокушала цього Енея, їх стосунки, тобто, це була еротична література, і ми це обговорювали, але треба, коли я про це говорила з, значить, випускниками інших шкіл, наприклад, там першої школи харківської, у них і близько того, кого не було. У них стосунок до української літератури, до того ж самої хрестоматії, в той самий час, був прямо протилежний. Це сум сумний. Это, значит, туга и журба, и что ее читать, это какие-то обязы, какие, ну, непонятно, ну, як там лицо множення не дуже розуміли діти нашого нівчать, так вони не розуміли нашого нівчать, это украшу, це називалась українська література украша. У багато, ну, от в Харкові деяких. У нас ні, а от інше називали. І, тобто, ще й від школи дуже сильно залежав цей досвід. Ну, наша школа була чим цікава, що вона через дорогу розташована від того самого будинку слова, в якому, власне, це був кооператив красних письменників, на вулиці красних письменників на той момент, на який я, власне, виросла. Зараз вона називається літературна, але в Савку вона називалася вулиця Ярослава Галана. Со всеми витікаючими особливостями цієї літератури. І в цьому от кооперативі будинку слова, значить, з початком сталінських репресій, там практично половину просто скарали на горло. У нас, у мене були друзі, подруги, які жили в цьому будинку, в нашому класі були діти, які жили в цьому будинку, і жахи будинку слова, там пов'язані з доносами, пов'язані там з смертями, з чорними воронками. Вони переповідалися, ну, от, паралельно всій школьній програмі. Тобто ми про це знали з якихось страшилок.
Оце таке, я от зараз просто вагаюся, чи мені про партію веде, чи про Сосюру, але ти кажеш, дома... Сосюру, давай про Сосюру. Ну, про партію веде я десь в кінці, мабуть, скажу. І от... відлунав, жовто-синій. Ні, Наталка, ти, я не про те. Справа в тому, що в мене мама Сосюру любила. От. І я про Сосюру з дитинства знала сині очі в моєї дружини. А у тебе були голубі. Угу. Ти чула таке в дитинстві? Да. От в нас була така збірочка Сосюри, і там були його твори до Тичини, і моя мама любила розкрити і читати. І я пам'ятаю, що я теж туди залазила. Ну, мені мало що там подобалось, і крім того, мене дуже інтригувало, що ж ти така за сині очі в моєї дружини. Жене, а у тебе були голубі. Що ж ти, як це воно так може бути, що він про когось там пише і ну, порівнює своєю дружиною. Але я дуже багато там речей витягла. Наприклад, там було, коли потяг удаль загуркоче. І було навіть, десь я читала, що це була пісня, і люди могли це співати. Я це, звісно, співати не могла, це раз. А по-друге, отут вже починалось двоєдумство. Потяг удаль загуркоче. В українській совєтській мові їздили поїзди. А в Сосюри вона була трошки інша. Там був потяг удаль загуркоче. А потім я читала «Лисиче над Дінцем». Тому коли мені розказували про, що Донбас не український, трудно розказати про неукраїнський Донбас дитині, яка в дитинстві читала вірш «Лисиче над Дінцем», ну, власне, вона це все знає і чула. Але я хотіла про Сосюру трохи сказати про цю інтимну лірику. Чому? Тому що це був такий рік 86-й, я бачу рік, і я собі купила таку книжку «Оріон золотий». Ця книжка, вона мала ще таку дуже гарну суперобкладиночку, і щоб ви знали, що таке цей Оріон золотий, це був пізній совок, але це ще був розгар совка, 86-й рік, це якби, ну, тільки Чорнобиль бабахнув, але всі вважали, що це навічно. Це була збірка віршів про кохання українських письменників. І це була бомба. Для мене це була бомба. Чого? Тому що я відкривала цю... цей Оріон золотий. І тут вони зробили таку штуку, вони під кожним писали віршем, зверху писали коротку біографічну довідку. І я стала його читати, а тут ну, максимально хто міг бути. І думаю, що вони всі в 38-му році повмирали, ці люди. Ага. Думаю, це що було? Мор якийсь тоді був. От коли кого не відкриєш, там одного відкриваєш, помер, значить, в 38-му році. Думаєш, нічого собі. Другого відкриваєш, опять же, дивишся, помер в 38-му році. Ну, там, звісно, от Євген Плужник відкрила, помер 38-го року. Ну, я знала, що Плужник помер, в принципі, рано. Я про нього десь читала, але я здивувалася, що в тому 38-му році померло так багато українських письменників і тих, які писали гарні вірші про кохання. І це мене, ну, як мінімум, заінтригувало. Нам в школі щось там говорили про цей 37-38 рік, але я не знала. І це... От я, наприклад, кого відкрила? Павло Филипович теж помер 3 листопада 37-го року. Тобто такий якийсь рік у них був, епідемія. Микола Зеров, от Микола Зер помер пізніше в них трошки по їхньому графіку. Свідзінський помер 41-го. Ну, 41-го мене, ну, я думаю, німці прийшли, його розстріляли. Я потім зрозуміла, коли вони всі померли. Але я дуже любила це все читати, і в мене не було ніколи, знаєш, такої установки, що українська література – це вона про жалі і плачі. Я вас прошу, я коли прочитала Достоєвського «Ніжний оскарблений», я фізично не могла деякі сторінки читати, тому що так вивертати – це так, якраз запхати руку в рану і крутити, і крутити. Ну, або преступлення і наказання нічим не краще. Ну, це психіатрична лікарня, грубо кажучи. Так.
Оксана, я теж ніколи не думала, що українська література – це жага плач. Це був розповсюджений такий мем, зараз би сказали, або мислівірус, да, який внідряли масово, принаймні в школах Харкова, і, очевидно, не тільки Харкова, бо це багато хто переповідає. І коли зараз люди кажуть, ой, я не сприймав раніше Шевченка, тому що туга і плач, то ти його, блін, не читав ніколи. Та не читав, звісно, я кожен тиждень проводжу якісь заняття з інформаційної безпеки, показую там фейкові вірші Шевченка, 99 людей, серед них і вчителі шкільні, вони мені кажуть, що це Шевченко. Так, да, ну от ми останній тренінг, що ми з тобою проводили, да, це реальний вірш, да, у нас же... Школі його вчили, кажуть люди. Школі вчили, да, це просто фантастика, тобто через літературу впроваджувалися мислі віруси, і не так через саму літературу, як через вот эти вот вступи і хрестоматії, як це надо правильно читати. Давайте я прочитаю тебе, як правильно надо, значить, це книжка про Котляревського, цікава, біографічна, 69-го року, але в ній є впередмова, значить, така історія, ти тільки вдумайся, що тут написано. Сковорода в значнішій мірі, ніж його попередники, відходить від старої книжної мови. Головна цитадель старої мови освіти. Київська академія, назва Київська академія, нічого не говорить, да, Могилянське немасло, з 80-х років перебудовувалася на зразок російських вищих шкіл. В академії стали глибоко вивчати російську мову і літературу, зокрема твори Ломоносова. Нові вимоги висунуті до літературних прав студентів академії. Їм рекомендувалось додержуватися гостроти в епіграмах, ніжності в мадригалах, простоти в байках, приємності в піснях, страждання в елегіях, щирості в сатирі, захоплення в оті, жаху і жалю в трагедії, сміху та обману в комедії. ГСС «Сковорода», наприклад, уже в 50-х роках 18-го століття в Переяславській семінарії, а пізніше в Харківському колегіумі, викладав поетику не за старими схоластичними підручниками, а за зразками Ломоносова. «Сковорода» б вдавився, якби він викладав... А він пів Європи об'їздив, щоб... Да, нахрен йому этот Ломоносов, розумієте? Тобто, дитина... яка мала, ну, слава Богу, мене навчили, що от эту хрень не читай. Читай Котляревського, а не от эту фігню, читай Кобзаря, але фігню мене навчили теж. Читати з точки зору, наскільки воно протирічить змісту. І оскільки Сковороду мене навіть не читати вчили, а спочатку в переказах мені його розповідали про зміст його філософії, то, звісно, це повний бред сівої кобили. Я це в дитинстві, я його покреслила ще в дитинстві. Тобто, і знаєш, звідки ця цитата? Сухомлінов, історія Російської академії, мать вашу. 1875 рік. Тобто, ще в 1875 році кацапи переписували історію української літератури от таким чином, що Сковорода, блін, по зразках Ломоносова вчив, викладав в Харківському колегіумі. Саме для того, він, наприклад, 3 роки жив у Братиславі, я там табличку бачила, щоб потім викладати за зразками Ломоносова. Да, а тепер ще давай я розкажу щось із таких от, окололітературного, але воно дуже до того, значить, пасує. У мене, як я казала, були, ну, і досі є багато друзів, які жили або досі живуть в будинку слова. Як правило, це всі люди дотичні до письменників, до союзу письменників, діти, онуки і так далі. І от один із них дуже любив переповідати як байку власну розмову в школі. Значить, ну, в школі там на уроці російської там чи української літератури, це вже не важливо. Вчителька каже, значить, давайте напишемо там, ви маєте написати твір, значить, про як я провів літо, наприклад. І виберіть якусь, незвичну форму, ну, таку, щоб, ну, вона була там поетична чи якась ще. Ну, Вася, в якій ти формі це напишеш? Я напишу елегію, як тут написано. Я напишу трагедію. А той знайомий син,
син будинку слова, каже Гері, а я в формі доноса. І він так цим пишався, що вони так сказали, всі стали, і ніхто не зміг заперечити. Тому що це теж літературна форма, глибоко притаманна будинку слова, тому що ті, хто залишалися, писали доноси на тих, кого постріляли. І його батька, лауреат всяких сталінських там премій, очевидно, без цього ніяк би не вижив і не отримав би ті самі премії. Тобто, отак от людина пишалася, і навіть, значить, скільки ну, це сприймалося як антирадянщина в той момент, то він як би, це було б ну, як антирадянський, але ну, чувак один із дуже небагатьох із от моїх цих став не просто ватником, а упоротим русомірцем. При тому, що він син українського письменника і україномовного, там, заслуженого і так далі. І от такі от стосунки, да, ти щось показуєш, Оксана, показуєш. Ти говориш про Харків просто, так. Я сьогодні буквально згадала, який в мене був неймовірний досвід у Харкові, теж, по-моєму, 86-87 рік, у мене ж брат вчився в цій академії Говоровській. Ракетні. І я до нього поїхала провідати і подивитися Харків. І ми там ходили, гуляли по Харкову, і зайшли ми на базар харківський, і там книжки продавалися. І знаєш, що я купила в Харкові на базарі? Я зараз пам'ятаю, я купила оцю книжку, там букіністи були, я купила «Богдан Чалий, Барвінок у школі». І купила до нього ще 100 пригод Барвінка і Ромашки. Я пам'ятаю хорошо ці книжки. Вони як книжки видавалися також в журналах Барвінок. Це було, дуже популярний персонаж такий для дітей. Суто український персонаж, я б сказав. І власне, чому про Харків? Тому що Харків був столицею того самого українського совка з 1918 по 1934 рік. І розквіт цієї самої української, совєтської, комуністичної романтичної літератури, власне, трапився в Харкові. Уже і ну, хто вижив, багато хто там поїхав уже в Київ за якимось дукачами, почали там писати передмови до от этой от літератури безумної з Ленінами партії веде, але ну, якби масив от этой питома українського совка, української совєтської літератури, він походить з Харкова, тому що це була столиця. А чому я про це згадую, чому мене це вразило? Ну, по-перше, чого я купувала дві книжки «100 пригод Барвінка і Ромашки», тому що в мене вдома колись були такі, а потім хтось її зачитав, і я хотіла собі мати. А вони продавалися тільки разом, комплектом. Ну це букініст продавав хтось. І що мене вразило, чому я це запам'ятала? Тому що ця книжка коштувала 45 копійок, а «100 пригод Барвінка і Ромашки», ну може 70. А я за неї заплатила 3 рублі. І мене це, я дуже це запам'ятала, тому що це був у мене в житті перший випадок в Харкові. Перший випадок я до цього в Україні, саме в Харкові зустріла, коли українська книжка коштувала дорожче, ніж її пропонували в магазині. Тому що в Вінниці я мала мільйон випадків, коли, ну не мільйон, це я перевішую, звісно, але коли я, дитина каже, мама, купи мені цю книжечку, а мама каже, синок, це на українському. І оці українські книжки у Вінниці, вони були в нас десь в вузькому колі, ми розуміли їх цінність, ми ту книжку хапали, а буває, і хапали дві, бо ще ж хотіла ж подружка для своєї дитини купити. А щоб їх десь продавали вдвічі дорожче, ніж в магазині, це ну, незрозуміло, бо ходило так пальці веєром і казали, це на українському. І тут у Харкові я зустрічаю, що виявляється, є таке місце, де його на базарі продають, і при чому продають? За 3 рублі! Наскільки я пам'ятаю, взагалі тема от ці от пригоди Барвінка, все воно було дуже популярно, дітям купували. І це хороший приклад. Справа в тому, що зараз, от як із забуття повстає той самий український Харків, попит на українську літературу, на українську мову завжди був. То, що він був дуже сильно, як моєї родини, підпільний, можна сказати, не виходив назовні, але це про це свідчить. Але я хочу ще згадати, ти знаєш про що? Ну, давай з Барвінка нагадаємо, що хотіли зробити, що зробили з Барвінком.
Барвінок, це був український журнал, він, по-моєму, вже закрився. Це дуже шкода. Але що з ним зробили в Совку? Вони його зробили двомовним в якийсь момент. Я в якийсь момент помітила на вокзалі, ми з дідусем кудись їхали, чи з батьками, і вони пішли купити барвінок, і вони навіть не подивилися, який це барвінок. І коли я відкрила, з'ясувалося, що це барвінок російською мовою. Вони його зробили спеціально двомовним і продавали варіант російською мовою. І я розумію, що це був спланований шлях до витіснення. Тобто, як барвінка, вони хотіли собі його лишити, тому що тут дуже багато про всяких поганих, які там десь НАТО, які там в інших країнах, які трудящих щось там пригноблюють. От, то вони хотіли цього барвінка залишити, щоб там були їхні пролетарські комуністичні сенси, але забрати в нього навіть українську мову. І я просто, щоб ви розуміли, наскільки це прекрасно, то я хочу вам зацитувати, що я пам'ятаю з цього барвінка у школі. Я пам'ятаю, ну, спочатку я це читала в журналі «Барвінок». Я пам'ятаю, там був такий епізод, там був такий негативний герой Тхір. І цього Тхора, він такий, типу, дисидент-шпіон, його всюди запихали, щоб він шкодив хорошому барвінку. І була ще дуже гарна дівчинка Квітка Ромашка. Це прям мої, ця філіалі, я їх дуже любила, барвінок і ромашка вони. От. І там в цього Тхора був син. І Тхір приходить до того свого старшого поджигателя війни, хтось там, і злого такого персонажа, і каже, що у мене з сином такі проблеми. А цей каже, віддавай його до школи. А Тхір підскочив. Та ніколи, він на голову хворів, він же з'їсть учителів. Боже, мені так це да, дуже весело. Слухайте, ну це пройшло вже близько, скоро буде там 49 років, як я це прочитала, ну я досі в захваті від такої фрази. Виявляється, були такі персонажі, які цих противних вчителів хотіли з'їсти. Ну, персонаж, мабуть, був негативний, але... Негативний, як... абсолютно, так. Абсолютно. Але, негативний. Як ми знаємо, в принципі, з будь-якої літератури, що негативні персонажі дуже часто виходять набагато яскравішими і цікавішими за позитивних. Це не тільки в українській літературі, це багато де трапляється. І от ці негативні персонажі в дитячих журналах, в, ну, про персів ми казали, це окремо, в гумористичних журналах, в книжках. Вони дуже часто виходили набагато цікавішими за позитивні персонажі. А що за книжку ти показуєш, Оксана? Ти виключила мікрофон, Макне, будь ласка. Така дуже популярна книжка, називалась «Мудрий оповідач». Так, тато мій пише, що він це виграв у лотерею 7 вересня 69-го року. От, тато мій писав на книжках, він збирав коли бібліотеку, то він писав, що він де зробив, і оцю книжку він виграв у лотерею. Не знаю, яка це була лотерея цієї книжки. Ця книжка «Мудрий оповідач» – це збірка різних оповідань. Я їх дуже любила читати, тому що це збірка таких українських гумористичних казок і анекдотів. От, і, ну, може, пам'ятаєш, я колись розказувала, як частина йшла в похід. Я її розказувала на заняттях з інформаційної безпеки, що прийшов до командира його там ад'ютант і каже: «Пане командире, я почув на базарі, що наша частина йде в похід». А командир каже, що слухай, що ти дурне мені кажеш? Я, командир, не знаю, що вона йде в похід. А ти, значить, кажеш, що йде в похід. Ні, мені сказали на базарі, що вона пополудні йде в похід. Прийшло пополудні, частина зібралася і пішла в похід. Командир підкликає до себе цього ад'ютанта і каже, піди на базар, запитай, куди ми йдемо. Я розумію, що це якийсь трохи австрійський гумор, ну, трошки він десь туди йде, але я це просто запам'ятала, і я недавно згадала, що, ну, це ж про інформаційну безпеку, як треба розкласти армію ворога, як її треба
деградувати, щоб вона деградувала, щоб вона була в хаосі, коли командир не знає, що робить його частина. Тому я цей такий приклад часом наводжу, кажу, що дивіться, що таке інформаційна війна. Оце так вони тоді воювали. Ну, я про інформаційну війну хочу сказати, що наші ж теж вели інформаційну війну, і в багатьох творах української літератури був закладений якісь основи українського націоналізму. А свідомо, несвідомо, ну так і було, і ти згадувала Сосюра, я ж не можу не згадати, звідки я взагалі в літературі дізналася про існування жовто-синього прапору. Це ну, вперше ти дізналася. Що-що? Перцю ти дізналася? Ні, ну, що почекай, ти? З літератури, я не сказала, що з перцю я дізналася, саме з літератури, де я прочитала, де я почула, не де я побачила, а де я почула. Власне, це був вір Сосюри, якого ми вчили, який починається словами «Бій відлунав, жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов, і до юрби полонених сам корінний підійшов». Ми його вчили в школі на пам'ять. І, власне, Я розказувала навіть на конкурсі читців, програмоту нічого то не дали. Ну, значить, ти недостатньо казала, впевнена, я комсомолець. Я комсомолець, стріляй, недостатньо. Да. Ну, ти комсомолка, а не комсомолець, давай почнемо з цього, там фемідітів. Ну, я піонерка тоді була. Мені сказали, ну, так от, значить, не переконлива. Краще вивчи про піонерську. Да. Справа в тому, що ну, є ж теорія, що цей вірш був переписаний пізніше, спочатку, ну, Сосюра був брав участь в визвольних змаганнях УНР, Української Народної Республіки, це факт, і що він написав це навпаки, цей вірш там «Червоний прапор», що там, значить, червоні розстрілюють українців. А потім от ці жовто-сині знамена, це було там, де я вже бачила їх в перці, мені вже сказали, що це наш прапор. А тут, блін, в школі це вчать. Ура, понімаєш? Тобто от ці зашифровані повідомлення. Були вони свідомо, несвідомо, не знаю, але вони отак сприймалися. І от ці от зашифрований код українського спротиву, він насправді був дуже багатьох творах української совєтської літератури, написана під час Совєтського Союзу. І оце тільки один приклад. Там, якщо повитягати, можна ще дуже багато написати. Прапороносців можна згадати. Можна прапороносців, звісно, можна згадати прапороносців. Потому... О, у тебе, ну, бачиш, я навіть не знала, що там у тебе лежить. Так. Тут є прапороносці, але я от що тобі хочу сказати. Я оце ти говориш, що він був там-там, переписував. Мені, ну, я трошки проти такого підходу, що він там свідомо переписував. Я не знаю, я сказала, це теорія. Я розкажу зараз, чому проти. Мені здається, що це ми так, як робимо ретроспективне пояснення, ретроспективне передбачення у нас ніби. Я читала його тоді третю роту, ну це був шок, я кажу, Боже, він міг бути і розстрілювати, і розстріляним, Боже, що це, як це могло бути? І пам'ятаю, ми з сестрою двоюрідною обговорювалися, вона каже, а ти читала, як там він бився з Забілою, чи щось таке? От, але я читала, і я зрозуміла, що він був і з того боку, якимось боком він опинився тут. Ну, можливо, це вимушений був крок, тому що вже людина не знає, куди їй дітися, вона переходить сюди. Але я не схильна пояснювати це, ну, якимось такими свідомими діями, чи що він там пішов шпіонити, чи так далі, тому що мені це починає нагадувати, як викладали історію і літературу в СССР. Тобто там не намагалися подію зрозуміти, дослідити зі всіх сторін, шукати причини, а там подію треба було вкласти в наперед заготовлену схему, що всі йшли до дружби з російським народом, як от Сковорода. О, да, я ще почитаю тобі, як до дружбу з російським. От. Або всі йшли до Великої жовтневої соціалістичної революції, як Шевченко. На щастя, він не дожив до капіталу Карла Маркса, а то ще сказали б, що він його не читав, но схвалив би. От. Тобто, коли ми замість того, щоб зрозуміти, хочемо це вкласти в схему,
то ми йдемо радянським крок, ну, радянськими стежками. А я би хотіла, щоб ми намагалися зрозуміти, що ж там тоді відбувалося в цій зміні подій, що він йшов туди, а потім думав, може, йшов туди. Це були якісь його свідомі порухи, да? Хату покинув, пішов воювати. Блін, так це ж в Україні теж було в землю крістіанам. Чи він і робив це під тиском? От, але мені хотілося все-таки зрозуміти його поведінку, а не намагатися зробити схему наперед. Я велика майстриня схем, я зразу скажу, я це люблю. От, але зараз я думаю, що чому ці схеми схемуємо? Давайте намагатися зрозуміти, чому вони так робили чи інакше. Особливо, коли ми зараз попали в такий період, коли знамена тріпотять на станції туди-сюди, події дуже швидко змінюються, і я розумію, як важко в цій ситуації триматися цінностей, і ну я думаю, що деяким людям і робити деяким людям вибір можливо важко, і вони можливо в великому стресі, і це на них впливає так само, як і тоді. Тому ну не хочу, щоб ми йшли схемами СССР. Хочу, щоб ну, безумовно, Оксана, тому я і кажу, що я не знаю, що там було. Я розповідаю, як це читалося. Давай розділяти автора і сприйняття текстів людьми. Справа в тому, що автор може що угодно і думати, і писати, і взагалі може там, блін, напився і примарилося приблизно. Ну, тому що я скажу, що от сучасні трактування мене трошки, коли особливо молодше покоління починає трактувати оце все, я, наприклад, читала якесь дослідження, може то Олена Стяжкіна була, ну вона ніби не молодша, про Наталю Забілу, і там було, що... поетична творчість не була для неї основним, тому що в листах вона переважно пише про дачу, одяг і так далі. Я це читаю і думаю, так хто ж при здоровому глузді в листах буде в СССР писати щось не про дачу і одяг? Це безумовно. Так читають вже, розумієш? Тобто, але, Оксана, я хочу повернутися на про те, що ти говорила, значить, про це, русський язик, русського, ну і взагалі інтерпретації. Право в тому, що інтерпретації, от що робив Савок, то про що Оксана казала, що не треба повторювати. Це та сама книжка про Котляревського. Я хочу зачитати кінець передмови, автор какой-то ПК Волинський. А, значить, незважаючи на намагання царського уряду використати російську мову і культуру як лише як засіб русифікації, історичний і культурний процес пішов іншими шляхами. Російська мова стала могутнім засобом єднання передових верств української і російської інтелігенції. А зв'язок між культурами двох братніх народів у це міцнішав і міцнішав. Передові діячі української культури росли і розвивались під благотворним впливом російської культури. Цим шляхом пішов і Іван Петрович Котляревський. Навіки разом, навіки з російським народом. Я прям готова прокричати, що ми так, стоїмо. Котляревський пішов, понімаєш? Є текст чисто, ну, украсовка. Конструкт украсовка, от про це, з одної сторони, розумієш, в чому? Навіть тут було двоємислі. З одного боку, російська, значить, це русифікація як політика імперіалізму, а з іншого боку, русський язик єднає і веде, значить, як це, Котляревського, класика української літератури, який, власне, ну, кодифікував українську мову. Вона, блядь, його вела русская література. Чувак, взагалі, в іншому світі жив. Йому та русская література була, як, я так думаю, як... Він про сучу дочку міг написати. От іменно, багато що міг. Ти бачиш, що я показую? Ні, давай, покажи ближче. Говори, що, щоб ми бачили на екрані. Ти бачиш голу жінку на екрані? Да. Ти уявляєш, це книжка української совєтської літератури, і там гола жінщина. Ну, здрасте, а в ілюстраціях до Мавки були голі жінки, ти що не пам'ятаєш? Ні, подожди, почекай, почекай. Ну, ти хочеш сказати, що це було правильно і нормально, і в кожній совкої книжці могла... Ну, не в кожній, але бували. Але бували, тому я, ну, це взагалі так рідкувато було. Не слухайте Наталку, вона зараз розкаже, що це в СССР взагалі гола жінка в книжці, це було, ну... Рідкісно, рідкісно. А я хочу вам нагадати про такий твір такий, господи, української совєтської літератури. Читаю на згадку Степанові та Людмилі від Володимира та Каті в дні вашого першого візиту до нас.
69-й рік. Я щось не можу зрозуміти. Мої батьки залишили мене однорічну дитину і пошурували в гості до родичів. Так, пошурували в гості до тьоті і до дядька, і там їм подарували таку книжку. Козацькому роду нема переводу, або мама і чужа молодиця. Я пам'ятаю хорошо цю книжку. Хорошо цю книжку. Ну, в тебе було таке видання, як у мене? Так, так, так. З голою жінкою було, так? З голою жінкою було. Так, тому я і сказала, я зразу впізнала це. О, бачиш, я хочу сказати, що це 69-й рік, це от якраз був період 60-ті роки, коли проривалися. Ну, я просто зараз дивлюсь на це все, я уявляю собі моїх батьків, які в 69-му році приїхали до родини. Уявляєте собі ці стосунки в українській родині, коли вони дарують на згадку, вони дарують книжку, козацькому роду нема переводу, підписують. Вони ще молоді такі, знаєте, в них попереду життя з різними планами. Ну, батьки там живі, діти малі, вони, ну, не знають, які трагедії їх чекають, яка гіркота буде там попереду. І вони все-таки впевнені якось в тому, що українське – це важливо для України. Але чому я хочу зупинитись на цій книжці? Тому що ця книжка багато в чому вплинула на мене. Бо коли вже я почала читати цю книжку, це вже були 70-ті. Я в 68-му народилась, коли її подарували. Почала її читати я, по-моєму, десь у 3-му класі, десь через 10 років я її почала читати. І навколо вже була російська мова. Я навіть якщо пошукаю, потім якось, можливо, знайду, в мене зберігається такий мій малюнок, тому що тут була головна така героїня, і вона звалась Ярина Подолянка. Не знаю, Наталка, чи ти пам'ятаєш про цю Ярину Подолянку? Вона мене... Трудом, я не... Книга явно не видатна, там в картинки цікаві. Здрасті, невидатна, я щас тобі кину з Вінниці. Не долетить до Харкова. Не долетить, оце дивіться, оце воно їхнє... Харківське снобство. Я трохи старше, Оксана, просто, ну, там всього на 3 роки, але очевидно, що різниця була, можливо, просто я її вже прочитала в такому віці, коли... Коли воно, а я читала в початковій школі, вважай собі. По-перше, чим вона видатна? Там про козака Мамая. Так, це там цілий вступ такий, де описано про цього Мамая, які про нього в музеях, що, я там це все читала. І він там є одним із героїв, характерник Мамай. По-друге, там Гійом Левасер де Боплан, француз, так, який опис України склав, який в мене десь там теж валяється, якщо його пошукати. Він є там одним із героїв. По-третє, там є оці студенти київські, які шурують і не в Гоголя вій, які вони чорті чим там займаються, а вони роблять вистави, мандрівний вертеп, і вони роблять виставу, ну, в українському якомусь місті. Це мене дуже вразив, саме цей епізод, коли вони робили цю виставу, і в результаті хтось поліз з цього, з глядачів туди. Ну, це було таке дуже живе життя. Ну і, власне, головне, що там є головна героїня, яка не Анжеліка якась там, блін, неізвісна, не якась там Марго Королєва, Констанція, ще щось, а наша українська дівчина Ярина Подолянка, яка є певним ключом до якихось багатств, через що її без кінця викрадають, значить, перекрадають, змушують виходити заміж, бо вони хочуть ніби як єзуїти якісь там, чи хто, я щось не певна, чи були там єзуїти, ну, якісь там католицькі погані ченці, вони хочуть її видати вигідно заміж. І з цього отримати якийсь профіт. І мене дуже вразило, знаєте, що ця от українка така важлива, що вони готові за нею ганятися по всій Європі. І головне, ніякі кордони їх не спиняють. Вони тут її викрали, тут вони, значить, її кудись повезли. І ця українська дівчина, вона її везуть, і вона згадує квіти. Слухайте, і там мене, і я досі пам'ятаю це, що вона згадує тюльпани Амстердаму. І я це читаю. Так, дуже хорошо. І думаю, боже, тюльпани Амстердаму.
Амстердам, який Амстердам, яке що? Але саме те, що оця інформаційна війна, що там була українка, для якої тюльпани Амстердаму це були не просто слова, вона була ось такою, вона по Європі вільно їздила. В Україні, в СССР, я вільно могла поїхати на БАМ, наприклад, чи ще кудись, в ту сторону, пожалуйста. А в Європу ніколи. А це була українка, для якої ця Європа була, ну, як для нас у Москву. Жмеренка Москва сіла і поїхали. Так і для неї сіла і поїхала собі в Амстердам. Через що я вважаю, що ви не повинні слухати Наталку, що це погана книжка. Я не казала, що погана. Але з іншого боку, ви повинні... Ні, я не сказала, що вона... Невидатна. Просто, ну, я жартую. Можливо, я цю книгу, ну, вона мені попалася пізніше, вже, ну, в такому віці, такому, хорошо, тінейджерському. І приблизно в один час з Роксоланою Павла Загребельного, так Роксолана була цікавіша, розумієш, в цьому сенсі. Нудно, вона трошки нуднувата, це раз. Так, да, так, да. Роксолана була набагато цікавіша, і тут треба сказати, що в українській совєтській літературі існували шикарні письменники, які видавалися, хоч у них там були, як той же Гончар або Загребельний, яких нікуди дівати не треба. Вони нормальні письменники, вони писали цікаву літературу. Яка... Ну, це ж добровільно все, розумієш, купувалося. Так, добровільно дарувалося. Тож не твори Леніна дарувала. Ой, ні, да, я не можу про твори Леніна, я ще щось прочитаю. Ні, я тобі закінчую. Хочу закінчити з тим ділом, щоб ми закінчили. Чому вона погана, ця книжка? Тому що вона вкладається у цю схему. Вони всі мучились, страждали, ну, закохувались, стрибали між Амстердамом і так далі. Почому? Бо тому що вони не були з російським народом разом. Так, абсолютно. Так от давай про російський народ. А в останній частині вони таки з'єднуються з російським народом. І що з'ясовує цей хлопець, який припхався в Москву? А там, виявляється, не можна танцювати, співати і так далі, тому що це скоморошество там на той момент якраз перед забороною. Але навіки разом воно йде. Оце... Ну, розумієш, слава Богу, в Роксолані не було ні Москви, ні навіки разом. Так що я згадала, що... Там була одна фраза. Москов Кий цар подарував своїй дружині Настасії щось там. Ну, то і все, так. Да. На всю Роксолану, так. Да. Так, але я згадала, що в книжках совєтських, українських, ну і не тільки, крім передмов, були іще й примітки. Примітки, примітки до Кобзаря, читаю одну від Фонарно взятою, 29, Богдан, гетьман Богдан Хмельницький, ля-ля-ля-ля-ля-ля, там... В тезах про 300-річчя воз'єднання України з Росією, схвалених ЦК КПРС, говориться. Історичною заслугою Богдана Хмельницького є те, що він, виражаючи споконвічні сподівання і прагнення українського народу до тісного союзу з російським народом і очолюючи складання української державності, правильно розумів її завдання і перспективи, бачив неможливість врятування українського народу без його об'єднання з великим російським народом, но наполегливо добивався воз'єднання України і Росії. Тобто навіть... Ой, Богдане, примітки, Богданичку, не розумієш. Це в примітках до Богдана Богданичку. Тобто людина читає текст, а потім, значить, вона вже вчила читати ці примітки, що треба читати всі примітки. І читає, що, блін, текст повністю протирічить от цій безумній інтерпретації. Тобто двоємислія було в цих книжках, воно в них зафіксовано. От це мисли писав автор. Ми не знаємо, що мислили автори, ми не можемо це реконструювати, але, ну, можемо, або якщо взяти весь Кобзар, то ясно, що Шевченка не любив москалів, це однозначно, якби, всього-всього читається, або, ну, не кохайтеся і все. А з іншого боку, іде інтерпретація на початку, в кінці, і що вчителька в школі сказала? І ти ще мав написати твір на от эту от хрень какую-то, в которой обязательно вказати, що думає ЦК КПСС про Катерину, наприклад. Ну, там, мені 13-й минало в рішеннях 25-го з'їзду КПСС. Сама писала, проходила на ура. Такий бред. Але воно було, тобто, от це двоємислія закладено в українську літературу, і очевидно, що виживали ці письменники і поети, які так чи інакше могли обходити це якимось чином, або писати про Роксолану, яка, слава Богу, не мала жодного стосунку ні до чого, там, ні до Богдана, ні до Зіновія, ні до з'їзду КПСС, а, ну, якісь там ці пізажі, бар заплудні, могли написати, значить, перед
передмова, мабуть, до Роксолани, я не пам'ятаю, яка була передмова, може навіть ніякою. А кого мені ніякою, мені мені здається, ніякою, так. Значить, що Роксолана виражає віковічні страждання поневоленого українського народу, бла-бла-бла. Але ну, це була нормальна абсолютно література. Її було багато. До речі, було багато пригодницької літератури, було багато шпигунської літератури, про що Оксана часто згадує. Покажи, що це, скажи. Ну, що це? І один околі воє, ну, настольна книжка. Господи. Але я хочу сказати, що я згадала про одну книгу, яка була для мене настільною, тому що баба... «Співська чаша» – це детектив. Я зараз розкажу про інше, не про художню літературу. Справа в тому, що одною з настільних книг моєї баби, а потім мої були спогади Амосова, Миколи Амосова. Здається, вони звалися типу щоденник воєнного хірурга. Це щось спогади. Люди і дні, щось якесь. Ні. Не то. Це саме він же ж був на Другої світової війни військовим хірургом. І це його спогади. Це найбільш реалістична книга про Другу світову війну, яку я взагалі коли-то читала під час Савка. Мається на увазі, от, ну, українська совєтська книга. Вона була. Я не знаю, якою мовою він її писав, вона була у мене українською мовою. І вона була страшно цікава, вона була цікава як опис війни. А баба, як людина, яка пережила окупацію, всі жахи пов'язані з війною, вона могла дуже хорошо розрізнити от эту пропаганду на тему війни, якої, блін, із кожного праски тоді було. І ну, реалії. Це дуже цікава книга, вона досі ну, дуже актуальна. І, в принципі, вона дуже цінувала Амосова, вона читала його якісь, завжди знаходила якісь його статті, неважно про що, про здоров'я, чи, значить, його роздуми про якісь соціально-політичні питання, чи його щоденники, і вона знаходила і мене навчила читати. І от таких, ну, це я його знаю, він, ну, ми, хто знає, це був видатний хірург, а також кібернетик, він русський етнічно за походженням, але виявився абсолютним патріотом України, вже коли Україна стала незалежною, і ну, якби вона вибрала правильну людину. Про яку про життєву позицію, переконання взагалі сказати не можна. А він, ну, він писав то, що він бачив, а не придумував щось. Ну, не придумував от якусь подвійну, знаєш, подвійні якісь сенси, як от це от закладали то, що ти казала про Сосюру, чи він жертва, чи він кат, з якого він був. Він писав, що він бачив. Може, що він вибрав якусь таку, ну, сферу, в яку не лізли цієї самої цензури, ну, що воєнний хірург, куди тут лізти, розумієш? Може, що дуже мало взагалі розуміли, ну, як критикувати таку літературу, але було, що було. І, наскільки я пам'ятаю, такої публіцистичної літератури, особливо в 70-х роках, в Україні було немало. Я читала так. Павла Бейліна, наприклад, теж лікарські записки, як вони там в Макарівській, боже, це ж ця Макарів це ж під Києвом, як вони в тій Макарівській лікарні після війни були, то я читала його. Це була одна з моїх улюблених книг. І тому, коли ми кажемо про українську совєтську літературу, я пропоную не забувати нонфікшн, тобто, ну, не художню літературу, а біографічну, спогади, публіцистичну. В українській совєтській літературі було дуже багато, дуже якісних науково-популярних книжок. Реально дуже багато. Вони були книжки про кібернетику, особливо в 60-х, і, ну, я б сказала, перша половина. Ой, про кібернетику, загребельну, згадай художню, розумію, це ж про кібернетиків і кібернетику. І так. Тобто, все-таки, от ці от здобутки української науки, вони відображалися в літературі українській. І вони нікуди не дівалися, це було чисто українське, це то, що там треба зберегти і не забути. Бути. Я певна, що якщо зараз відкрити спогади Амосова, то вони будуть і зараз дуже цікаві і дуже релевантні до нинішньої війни. Тому що, ну, робота хірурга на війні, вона, ну, мало що, тіло людини мало змінилося, і засоби ураження, на жаль, теж мало змінилося. Тому я думаю, що з української літератури варто взяти, її не варто всю заперечувати.
української совєтської літератури, вибачте, ясно ж. Не варто всю заперечувати, варто ставитися до письменників, як казала Оксана, от, не, ну, всіх їх складності. Без як схем, вони... без схем. От без схем. Не вписувати зараз Тичину, що він там так. Проти Московії щось писав і так далі, коли... Ну, я все-таки, я так розумію, що ми хочемо завершувати вже. Я так, хотіла... Так. Завершити знову ж тим Тичиною. Зараз багато за ці два роки почали цитувати Тичину. І це для мене якраз приклад такий, що, можливо, треба подумати перед тим, як цитувати. Тому що дуже часто цитують «Партія веде», оце «нам своє робить, будем бить, будем бить» і так далі. І його цитують, ну, звертаючись до російських ворогів наших, але «Партія веде» був написаний в 34-му році. Цей твір був опублікований українською мовою в газеті «Правда». Коли Тичин написав, що нам своє робить, всіх панів до одної ями, будем-будем бить, він мав на увазі, наприклад, мою родину, яка, ну, яких розкуркулили, і тих всіх людей, які вмирали голодною смертю. Це огидно було, коли 32-33 рік мільйони людей в Україні голодували і померли. Після цього написати, ну, «Партія веде», опублікувати його в газеті «Правда» і прокричати, що будемо бить. Про це треба думати і обговорювати. Я вважаю, що не треба отак бездумно тягти оці цитати і казати: «А, от скільки ж воно пішло! От Тичина писав! Московія, мене там тралівалі!» Ой, слухайте, прошу, бо дуже... Знайдемо когось такого, можливо, більш відповідного. Краще Амосова, ніж Тичину, я зразу. Ні, краще Стуса, я хочу сказати. Якщо ну, так, безумовно. Про це пішло... Але Стус, там, Хвильовий, це ж була література недоступна, заборонена. І взагалі... Тоді не була доступна, але знову ж таки, що Стус, ну, я би Стуса із Хвильовим не плутала. Стус, ні, і то було заборонене. От, ну, заборонене, але Хвильовий, це був певним чином чекіст партійний функціонер і так далі, який пішов туди, а Стус – це людина, яка, мені таке враження, від початку це все не вписувалась і не могла вписатися, і це для мене, ну, якесь, це, ну, людина рівня Шевченка для мене, тобто так, це геніальний чоловік, і я часом дивуюся і пишаюся, що я одного народу з ним, що от такого генія могла ця земля витворити, і він ось таким був і прожив ось так. Я є народ, якого правди сила. Який... А цитуємо ми, це є народ, якого правди сила, який, вибачте, все своє життя бігав, ну, з переляку. Я розумію, що варіант, або тебе розстріляють, або ти напишеш «Партія веде», так? Ну, тут якби Стус вибрав другий, ну, не писати «Партія веде». Безумовно, але, Оксана, ще раз, давай, значить, література, в принципі, поза Савком, існує як тексти, а не як біографія авторів. А біографія авторів, як правило, вчать десь там окремо, значить, літературознавці або якісь там... Ні, ну простіть, ну ні, біографії існують теж, їх теж там переглядають, описують, досліджують, тобто їх, вони не існують на тому, що ми візьмемо вірш Тичини, замість Тевтонія напишемо «Московія» і почнемо... Ні, перепишемо щось, не розумієш, просто якщо зараз ми подивимося навіть на якусь класичну літературу, там, на Байрона, ну, він був, м'яко кажучи, аморальною людиною. А моральною залишається з точки зору нинішнього часу. Але він не перестав бути, його поезія не перестала бути там частиною там англійської літератури. От этого, от, ну, а моральність не перестала так. Бути частиною обговорення. І безумовно, я ні, так я за те, що Байрон писав «Партія веде». Так, розумієш, я за те, щоб розділити тексти, їх сприйняття і обліка моралі авторів тих текстів. Тому що треба розуміти, безумовно, їх треба обговорювати, а не за те, щоб їх перестати обговорювати, але не треба їх мішати разом. Тобто біографія – це одне, а тексти – це інше, бо текст люди можуть сприймати абсолютно окремо від біографії. Розумієш, тексти дай кому завгодно, ні, і ну, все. Ну, чекай, ну, текст «Партії веде»
який би геніальний він не був. Ну, це ж історія про цю Лені Ріфеншталь, чи як там вона зветься. Але Ну, він... Лені Ріфеншталь, її фільми досі вивчають в кіноакадеміях і будуть то хтось вивчати. вивчає, да, хай вивчають в кіноакадеміях, але для мене, як для людини, родичі якої зустрілися з канібалізмом в 33-му році на свої очі, говорити, ну, щось процитати з вірша «Партія веде», якщо люди цитують «своє робить і будем бить», то мені прям хочеться туди підійти і сказати, ви знаєте, що цей вірш був написаний про ваших родичів, які помирали. Оксана, от я тобі скажу, що ну, це різні підходи не тільки в Україні, це різні підходи, в принципі, до існування ну, текстів і обставин. Ну, які різні підходи? Або ми вивчаємо Голодомор і кажемо, це було там тоді. Або ми кажемо, тоді всі вмирали, ну то послухай, вивчення Голодомора, історія і історія літератури, і сама література – це різні речі. Я от про що, ну, принаймні, я так вважаю, оскільки я ну, багато читала, причому різних літератур, різних літературних, як, літературних традицій. Ну, є взагалі твори класичні, там, типу, кентерберійські історії, ні, кентерберійські історії. Ми ж не будемо доктора Геббельса вивчати як літературу. Ні, не доктора Геббельса, про яких невідомо, хто їх створив. Ну, грубо ну, кажучи. Невідомо, ну, але чекай, ну, не треба ж іти, в повість давніх літ це одне, а доктор так. Геббельс, вибачте, це друге. Ми не будемо казати, що ми його вивчаємо як видатного пропагандиста. Ні, як видатного пропагандиста можна вивчати. Але розуміючи, що він свиня свинею. Так, так, і так само можна вивчати Тичину. Так, то я ж кажу, що Тичину, як свиню свинею, який писав ці вірші. Але коли мені кажуть, що це було щось хороше, вибачте, він писав хороші вірші, але притворявся, то... Ну, розумієш, я, оскільки у мене про Тичину, як я сказала, головна цитата – це краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину, вона у мене отак і залишилась. Я не знаю, хто автор цієї частушки, в Харкові багато такого. Та кажуть, що сам написав, що він сам пародійший на себе не писав. Не думаю. Оце трактор в полі дир-дир-дир, кажуть, ні, що ні, сам я, написав. Я дуже сумніваюся, що людина сама просто... Ну, ходила така легенда. Ну, ходила, що... це інше могло ходити. Справа в тому, що у нас багато чого ходило навколо, у нас же в будинку слова, ну, вже в ті часи, коли я жила, і там було саме відділення спілки письменників України, тобто сам ну, офіс цього. І навколо цього офісу ходила неймовірна кількість байок, казок, анекдотів, всього іншого, і цілком можливо, що воно оттуда родом. Справа в тому, ні, що... Ні, Надя, а ти чи нажив в будинку слово? Ти я не знаю, а там ходили ті вірші. А, ходили я ті вірші. Не про те, що Тичина де-то жив, а скільки це було, ну, як кубло української поезії, да, колиска, можна сказати, української совєтської поезії, то, звісно, там згадували не тільки Сосюр і того Галана, імені якого ця саме вулиця була. Ой, про Галана нам треба ще якось і літературу, да, про це Бандерію. Це трагічна історія, і все, взагалі, це безумна історія, от цих от, я би сказала, схід і захід разом в цих трагічних обставинах, да, нам колись треба поговорити, але, Оксана, ми з тобою вже більше години розмовляємо. Ну так, я теж, я хотіла це закінчити тим, розумієш, я хотіла це закінчити партія ведещин, що треба нам все-таки думати і формувати якось наше ставлення, і що нам робити з цією українською радянською літературою, і тут вже навіть наша з тобою розмова показує, що нема такого готового рецепта, а є різні підходи. Да, ну, так, є різні підходи, один із підходів то, які я кажу, розділити автора і біографію автора і тексти. Просто розділити, це цілком можливо. А інший підхід – це все-таки вивчати їх якщо разом. А мій підхід, якщо воно свиня свинею, то я можу це читати, але буду знати, що воно свиня свинею. Я хочу, щоб, ну, щоб знали, ну, що це було. Слухай, а що у нас в школі досі діти Тичину учать? Ні, діти не учать тичину. Ну, і слава от, Богу, я ну, не кожу, в даний момент... тогда, послухай, про що ми тоді кажемо? Ну, забудемо. Як про що? Зайди у Фейсбук.
За останні 2 роки я прочитала більше про Тичину в соціальних мережах, ніж до Я не цього. читаю, Ну, мені так, якось. вірш «Я єсть народ, якого правди сила», переписаний таким чином, як звернено до росіян, але стверджують, що Тичина саме це написав першочергово. Більше Ну, того, його ще поклали на бандуру. Я його в телевізорі якомусь українському каналі чула неодноразово. Пан на бандурі капець. один. Ну, я тоді процитую, що Тичина дійсно написав про росіян, Ну як так. і Пушкін, і Блок, і Шевченко, і Клюєв. «Росія, Росія, Росія моя, стоїть староостерзаний Київ і 200 розіп'ятий я». Оце було написано, коли Муравйов зайшов в Київ у 18-му році, і це справді написав тоді ще молодий Павло Тичина. Ну, на цьому можна якось ставить крапку, або може сказати, що колись ми про Тичину зробимо цілу передачу, і можна ці всі талмуди обговорювати. Я думаю, що ми маємо закликати наших глядачів, слухачів також долучати ваше враження. Ми завжди дуже цінуємо ваші відгуки, які продовжуються дуже довго після того, як виходять такі програми. І пишіть про ваші враження про українську совєтську літературу, і поезію, і прозу, і художню, і нонфікшн, тобто, як вона називається, нонфікшн, не можу згадати, блін, ну... Науково-популярна, ну це ви Тобто, себе да, знали. біографічну якусь, автобіографічну, згадуйте, кажіть, що треба викинути, що треба залишити, і І як що треба, з ними робити взагалі? що з ними робити, ну, що робити з Тичиною, грубо кажучи, з таким, або з Сосюрою, з такими складними і змінювавшимися в часі персонажами, творчостями і письменники. Я хочу сказати, що то, про що ми кажемо, дуже чітко відображає епоху, яка, слава Богу, пішла. Але коли ми подивимося зараз на окуповані території України, на Росію, та вони йдуть взад туди ж, і у них от ці протиріччя між творами, їх інтерпретацію, знаєте, от на початку, на кінці і всередині, вони продовжуються і будуть продовжуватися. І оця от Україна наша радянська, Павла Шелеста, при всій трагізмі і долі самого Шелеста, і той книги, і от этот от дуалізм або шизофренія тої української совєтськості, вона нікуди не ділася, і, можливо, її просто треба вивчати справді для того, щоб позбутися цього совкового минулого. Ну, давайте, як казав Шевченко, і своєму навчайтесь. Думайте, читайте. О, треба пам'ятати, що починалось воно, що учитися, думайте, читайте. І Чужого. чужого навчайтеся, свого не цурайтесь. Або, да, і своєму, і чужому. До побачення, дякуємо за увагу, до нових совків.